Політика UA продовжує ефір на телеканалі Рада. Друзі, вітаю всіх вас у нашому ефірі. Дякую за вашу увагу. Ну, а ми далі говоримо про антикорупційну політику. Я нагадаю, що парламент ухвалив у першому читанні законопроект щодо державної антикорупційної політики на 2021-2025 роки. І вже перший віце-спікер парламенту Руслан Стефанчук заявив, що ініціатива може бути ухвалена у другому читанні вже на початку шостої сесії Верховної Ради, яка має розпочатися вже майже за місяць. Тож про це будемо говорити разом із нашим гостем. Це експерт з антикорупційної політики Ігор Бондарчук. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас, доброго дня. Пане Ігоре, тож наскільки можливо сподіватися все-таки на ухвалення даної законодавчої ініціативи, тому що в нас є славнозвісний законопроект 56.00 стосовно податкової сфери, який там вже є понад 11 тисяч поправок. Однак є ще антикорупційна політика. І давайте нагадаємо все-таки, що передбачається. Там є 4 розділи. Загалом антикорупційна політика, я думаю, що, звичайно, її приймуть. Але приймуть, це буде, напевне, страждальна якась історія прийняття, тому як... До цього вже не звикати. Не звикати, так. Я вже до цього також дуже спокійно відношуся. Але загалом про суддівське самоврядування, про політику антикорупційних органів, це однозначно дуже важливий документ. Він потрібен як карта, яка буде вести і антикорупційні органи, і в тому числі правоохоронні, і перезавантажить суддівську систему. Я впевнений, що, в принципі, ми до чогось хорошого дійдемо. Але якщо акцентувати, наприклад, на самій реформі суддівської системи, то Володимир Зеленський пропонував таких ряд досить цікавих ідей, і, в принципі, вони знайшли відзив у громадськості, і всі, в принципі, також хочуть їх актуалізувати. По-перше, це суд присяжних. Інститут суду присяжного обов'язково має бути запроваджений, враховуючи суддівську реформу. І, в принципі, якщо ви пам'ятаєте, мабуть, завдання цієї реформи суддівської – це перезавантажити не просто суддівську систему, а відновити довіру від людей до суддів. Тобто зараз вона там може складати близько 5%. Загалом це потрібно, щоб хоча б 30% було ось в демократичних країнах. Тому як ніхто не довіряє ніяким судовим органам і суддям апріорі. Тому що ми бачимо так само, уже реквієм пробіжуся, це суддя Чаус, крайня історія. Ось, але про суддівську систему все ж таки. Що хоче зробити Володимир Зеленський? Запровадити, перш за все, держава в смартфоні, але тут буде і суд в смартфоні. Так само зробити доступним його і відкинути ряд таких кваліфікаційних незручних функцій, які зобов'язують сторін йти в суд, подавати ці документи, і великими кіпами, можливо, це спростить процедуру і пришвидшить розгляд. Крім того, провести аудит. Скільки суддів потрібно, можливо, децентралізувати, можливо, централізувати, змінити, збільшити кількість і так далі. Тому що, по суті, зараз для того, щоб судитися в суді, сторони навіть не хочуть. Вони хочуть владнати досудово ці всякі конфлікти, які виникають між ними. Це вже медіація. Це вже медіація, але, звичайно, тому що, коли ти заходиш в судовий процес, спитайте в будь-кого, вони скажуть, то це на декілька років. Будь-який судовий процес – це декілька років. Звичайно, навантаженість катастрофічна на суддів, суддів не вистачає, добропорядних суддів тим паче. А покажете про те, що необхідно провести аудит. Однак уже встановлено, що сьогодні не вистачає 2000 суддів, а подекуди навіть 3 є такі заяви. Це називається кадрове голодування в суддівській системі, але загалом аудит, він має передбачати, можливо, об'єднання деяких суддів, роз'єднання або централізування, децентралізування. Тобто зробити суддівську систему ефективною і розділити пропорційно на всіх суддів навантаження. Якщо цього не зробити, то хто зі суддів робить, звичайно, більше справ, наприклад, в районному суді, в тому ж самому районному, в сусідньому суді, можливо, менше справ. Ось, а це буде передбачати такий глобальний аудит. І зараз іноземні спеціалісти про це й говорять, що, в принципі, для того, щоб зрозуміти корінь і пресікти надалі якісь зловживання, потрібно спочатку зрозуміти, з чим боротися. Загалом, які ще є ідеї, це, звичайно, всі, напевне, знають про ситуацію із Конституційним судом і ті контрреволюційні дії, які там і судді пробували, реагувати на звинувачення громадськості і позицію президента, правоохоронних органів. І загалом, я як прихильник Володимира Зеленського в цьому контексті, звичайно, потрібно відновити довіру. І ця ситуація, так само інші судді, які
недобросовісні, недобропорядні, потрібно таким чином перезавантажити саму систему відбору. Відбір може здійснюватися в декількох контекстних, складних таких процесах. Чому вони складні? Тому що одна комісія буде вибирати іншу комісію. Тобто, спочатку... Ви зараз кажете про Вищу раду правосуддя та Вищу кваліфікаційну комісію суддів? Абсолютно. Якщо розібратися по деталях, то фактично Вища рада правосуддя – це ключовий орган, який в суддівській системі займає привілейоване місце і може координувати політику як вперед, назад, вліво-право щодо тих суддів чи інших. Але загалом, що ж робити, якщо самі судді, які туди обираються, вони і не є добропорядні, і взагалом недоброчесні в тому числі. І загалом, якщо взяти загалом ситуацію із суддями, то самі ж судді не можуть самі себе вибирати. А так воно і виходить, що судді, заходячи у Верховну Раду правосуддя, будучи недоброчесними, щодо своїх же колег приймають відповідні рішення. Приймати чи на роботу їх, чи не приймати, чи затверджувати рішення, чи не затверджувати і так далі. І це багато в чому впливає на саму політику формування суддівських органів і суддівського самоврядування. Так само говорити, наприклад, про, як бачить це, ну, скажімо, Володимир Зеленський, як це бачить Верховна Рада, загалом це потрібне перезавантаження і такий невеликий зріз щодо даних суддів напередодні того, як вони будуть потрапляти до Вищої ради правосуддя. Тобто формувати саму Вищу раду правосуддя має ще певна комісія, яка буде створена із, в тому числі, якихось порядних суддів, якщо таких знайдуть, із громадськості, і, звичайно, із представників іноземних відомств, експертів. І вона також передбачена у законі про Вищу раду правосуддя, це етична рада. Звичайно. Етична рада – це буде як наглядовий орган, яка також більшістю голосів буде приймати рішення відносно відповідного члена Вищої ради правосуддя. І в свою чергу, для чого от потрібне це все, що ми тільки що дуже складно так проговорювали? Тому що Вища рада правосуддя буде затверджувати склад оновлений Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. За новим проектом вона має складатися із 16 членів. Вони будуть пропорційно, ну, скажімо, розпреділені по обов'язках, звичайно, які будуть на них покладатися. Але загалом це дасть можливість дійсно приймати якісь виважені рішення. Фактично, без такого управління, без Вищої ради правосуддя, без Вищої кваліфкомісії, фактично, Вища кваліфкомісія зараз не діє, нічого не працює. І я навіть, коли в рамках діяльності своєї, в рамках діяльності організації, звертаюся до даних органів, вони або дають відписку, або фактично нічого не роблять. Загалом, це і спонукає думати, що це перезавантаження потрібне. Для чого воно? Зрозуміло, для того, щоб навести лад в суддівській системі. Але наскільки воно швидко відбудеться, я не впевнений, що Ігорю, швидко. Тут ми з вами дійшли до головного, здавалося, простого і водночас найскладнішого питання. Чи забезпечить оновлена Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія суддів справжній доброчесний добір суддів, про який наразі йдеться мова? Загалом потрібно розуміти, що доброчесність суддів залежить персонально від тієї людини, яка є суддею. Якщо вона із-за своїх міркувань недобропорядна, недоброчесна і з корисливих мотивів хоче займати посаду судді, це і є велика проблема. Загалом, саме перезавантаження, воно, можливо, принесе якісь результати. Наскільки швидко це відбудеться, незрозуміло. Чи воно буде відбирати суддів порядних і вони будуть відповідати кваліфікаційним вимогам? Так. Але дуже що потім з ними буде? До речі, на залучення саме міжнародних експертів. Ви знаєте, я читав про те, що деякі іноземні експерти пишуть в даному контексті, але мені, ну, складається враження, як би ми не хотіли, яких би варіг ми не залучали, ми маємо самі зрозуміти, перш за все, як рухатися, ну, самим. І я вже наводив раніше приклади відносно Сінгапуру, які змогли все ж таки перебороти це і перебороти корупцію, зробити реформи діючими і в тому числі в суддівській системі. Це і заробітні плати, це і звичайне покарання. Поки в нас це не буде збалансовано, складно про щось говорити. Однак, Ігорю, те, що ми вже залучаємо, вже просимо допомоги назовні, аби люди, іноземці, допомагали нам у доборі наших вітчизняних суддів, це вже свідчить про те, що ми самі не справляємося. Це ми капітулюємо. Ну, в моїх очах це так виглядає, що наче немає в Україні відповідальних і профільних спеціалістів, які можуть здійснити такий відбір. Ну, загалом,
Просто корупція, напевне, проїлася вже у всі сфери, і дуже складно взагалі, навіть піднімаючи дуже високі заробітні плати для суддів, я вважаю, і в тому числі для Вищої ради правосуддя, для профільних органів, але цього навіть не вистачає, тому що бажання взяти хабар або бажання взяти великий хабар, воно переборює будь-які почуття жити в демократичній, сучасній державі. Ігорю, ще раз, я не зрозуміла. Те, що ми залучаємо іноземних експертів до добору суддів, ви вважаєте це правильним чи неправильним кроком? Я вважаю це правильним, але це така як капітуляція. Ми не можемо знайти в себе, через те звертаємося до іноземців. Якби ми змогли закрити ці, ну скажімо, важливі вакантні посади нашими представниками нашої влади, то ну не влади, а громадськості, наприклад, або тих, хто брали би участь в цих комісіях, то звичайно. Але в моїх очах це виглядає як певна капітуляція, тому що таких представників в Україні немає. Угу. І ми тоді змушені їх шукати по світу. Щодо доброчесності чи недоброчесності судді Чауса. Так. Наразі дана історія, дана ситуація з його нібито викраденням, потім нібито те, що він з'явився на Вінниччині у спідній білизні і заявляв там різні речі. А потім його сюди доставка до столиці. Це вже, знаєте, вийшло на рівень такого міжнародного скандалу. Чому так воно все розмухалось? І все-таки хто має його утримувати, пане Чауса? СБУ чи НАБУ? Ви знаєте, сама по собі історія, вона насправді досить кумедно виглядає, тому що переслідування і погоні, які ми побачили в мережі, і це все підірвало. Я навіть була свідком в цей момент. Нічого собі. Мені здається, що насправді цей спектакль, який був розіграний, ну фактично воно так виглядало в очах громадськості, показав дві позиції. Першу – це недокомунікація між правоохоронними і антикорупційними органами. І друге – хотіли суддю Чауса розірвати по шматочкам, тому що і ті хотіли його, і інші. А немає дополювання по повноваженню Служби безпеки і в НАБУ? Дополювання? Дублювання. А, дублювання? Фактично в чомусь є, але в загальному контексті тут просто ми повинні зрозуміти, для чого їм суддя Чаус потрібен був. Кому саме? НАБУ і Службі безпеки. Двом відомствам. Сама історія, ми маємо зрозуміти, що суддя Чаус – це суддя, який приймав рішення проти Майдану. Це суддя Дніпровського районного суду, і фактично він взяв хабар 150 тисяч доларів, потім розфасував його по стігляним банкам і закопав собі на подвір'ї. І потім, коли представники НАБУ, відкривши кримінальне провадження, прийшли до нього, заарештували його і, в принципі, знайшли ці банки. І це от така от скандал. І через це він тепер настільки цікавий правоохоронним органам? Я думаю, що ні. Не через це. Продовжуємо далі. Да, насправді, в чому може бути цікавість? Звичайно, в тій комунікації з тими людьми, яку він вів до цього часу, ну, фактично. І крайня інформація, що він знаходиться в Службі безпеки України. І чому це все переслідування відбувалося? Тому що вони хотіли забезпечити йому і проводили щодо нього заходи безпеки таким чином. От. Це все переслідування, це, можливо, от, якось так і виглядає, так вони пояснюють. І сказали представники Служби безпеки України, що вони дійсно на даний час його утримують в себе, він буде співпрацювати зі слідством, і таким чином вони показним працюють. І працюють в штатному режимі, навіть не дивлячись на те, що працівники НАБУ намагалися якимось чином увійти до будівлі. Угу. Загалом, суддя Чаус, чому він цікавий для працівників НАБУ? Чому вони взагалі приїхали і почали його ж визволяти? Ігор, я перепрошую, перед тим, як ви будете про це розказувати, ще трошки назад повернуся. Невже на той час, в 2015 році, Микола Чаус був настільки впливовою фігурою, що він міг володіти компроматом на високопосадовців тоді? Я думаю, що навряд. І тут ми повинні зрозуміти, хто переконав Володимира Зеленського. І ми знаємо про слід Офісу Президента в цьому. І, звичайно, про слід керівника СБУ пана Баканова, що суддя Чаус в чомусь має бути або може бути небезпечним. Це пов'язано з його зв'язками із оточенням Петра Порошенка і пана Грановського. Угу. От така може бути ситуація, і через те він може загрожувати інтересам національної безпеки, як вважають, загалом. А як ви думаєте? Я думаю, що його роль надули дуже сильно в даному контексті. І
вважаючи те, що потрібно було, можливо, навіть якийсь і екшен дійсно зробити, тому що давно нічого такого подібного не було. Зараз вирішили якраз за тисячу. Так. Сам суддя Чаус, він у 2016 році вже почав приховуватись, тікати. Він був у розшуку, і його знайшли за крайньою інформацією в Молдові. Він там просив політичного притулку, йому його не дали. І за словами, за крайньою інформацією, хтось з невідомих викрав його, і потім він аж знайшовся у Вінницькій області. В одному із сіл прийшов до селищної ради і просив притулку, щоб його накормили і так далі. І він був напівоголений. Це свідчило про його те, викрали, він звідти втік. Ну якось, напевно, так, дуже багато питань. Напевне, багато питань. Я думаю, що згодом, напевне, Служба безпеки вийде з якимось брифінгом, це все роз'яснить. Але до цього часу в мене в самого розуміння, чого він прийшов. В принципі, він сам здався. Ну, типу, прийшов до органів місцевого самоврядування. Потім приїхала поліція. Поліція дуже швидко почала там з ними, ну, як діалог, назвемо це так. І потім з'явилася Служба безпеки, вона його оперативно, ну, скажімо так, намагалася транспортувати до Києва. І вже по ходу з'явився той самий автомобіль детективів НАБУ, який, в принципі, і заявляв про те, що зупиніться і нам потрібен суддя Чаус. Чому НАБУ хотіло отримати суддю Чауса? Тому що у них є дійсно кримінальне провадження. Вони розслідували справу за фактом 150 тисяч доларів. Для них фактично це важливий і показник, і підозрюваний, ну і злочинець, по суті, по справі. Через те вони за ним гналися. Ну, таке от пояснення. Знаєте, дана історія стосовно, якщо не брати до уваги наразі всі ті події, майно статті про суддю Чауса, це те, що всі ми люди, необхідно пам'ятати, що якщо навіть ти сьогодні наверху, то дуже скоро ти можеш опинитися і внизу. Звичайно. І в прикладі судді Чауса тут немає ніякої, ну, ніякого співчуття, тому що всі реально розуміють, що в нього є корупційні зловживання, в нього є ті протиправні рішення відносно телефонного права, хто дзвонив, давав які вказівки і так далі. І я впевнений, що рано чи пізно ми станемо свідками брифінгу, на якому просто заявлять про весь спектр тих зловживань, які у нього були. Загалом, зараз, я думаю, до цього могла бути причетна викрадення навіть і розвідка, і могла бути зацікавлена в тому, щоб десантувати його на території України, розвідка України. Але, в принципі, міністр закордонних справ України виступив і заявив про те, що ніхто не має до цього посилу. Дякую вам дуже, Ігорі. На жаль, маємо завершувати. Ігор Бондарчук, експерт з антикорупційної політики, був з нами. Дякую, друзі, за вашу увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя держави. Побачимось.